нашого ефіру долучається Олег Лісний, політолог. Вітаю вас, слава Україні! Слава. Дякую, що у такий ранковий час ви до нас доєдналися. І продовжимо тему псевдореферендумів, яка була піднята моїм колегою Русланом Сміщуком у попередньому сюжеті. Що далі Путін заходить в питаннях референдуму та мобілізації, то безвихіднішою для нього стає ситуація. Про це говорять політичні та військові аналітики. Втім, ми бачимо, що Кремль не відмовляється від вочевидь абсурдних дій, так би мовити, анексувати території дистанційно. На 30 вересня попередньо призначене це дійство. А що після цього? Що можна прогнозувати на фронті? Чи на фронті це на фронт це ніяк не вплине? Ну, по-перше, ці всі дії, вони побудовані для того, щоб прикрити Волого короля, який був зовсім недавно побачений всім світом на Харківщині. Тобто всі побачили, що армії фактично такої, про яку казали, немає. Потім на шосі теж Путін побачив, що його не поважають. І в нього залишилося тільки одне. Це фактично анексувати територію. Можливо, один із лайтових варіантів після анексії або от після референдуму сказати, що от у мене на столі там волевиявлення народу, ну в лапках зрозуміло, і я от можу не підписати, якщо ви підете на умови, на перемовини, на російських, скажімо, наративах, на російських планах. Так, це один із варіантів. Інший варіант, це знову ж він просто це все підписує і будь-які військові дії розглядає як напад на Росію. І потім починає лякати весь світ, тому що це про весь світ, а не про Україну, застосуванням ядерної зброї. Що він вже, скажімо так, знову вже в лапках успішно і демонструє. І тут питання до світу. Чи зможе він адекватно відреагувати на погрози, навіть на, я тут підкреслю, на погрози, на їх серйозність. Тому що я впевнений в тому, що у наших союзників є можливості побачити, якщо не з супутників, то через агентурну розвідку, зрушення в ядерному питанні в негативному сенсі і завдати превентивного удару. Отут у мене виникає питання, чи наважиться світ завдати превентивних ударів, не ядерних, можливо, знищення Путіна, можливо, знищення там певних військових об'єктів, щоб показати Путіну, що не варто цього робити. Тому, зважаючи на 24 лютого, коли із найгірших варіантів Путін вибрав найгірший, то, ну, скажімо так, для оптимізму поки що немає підстав, але і панікувати теж не варто, тому що все-таки я впевнений в тому, що світ розглядає цю загрозу і погрозу як особисто світу, а не персонально Україні. От ви вже заговорили про перемовини. Багато експертів, аналізуючи останні виступи Путіна, вбачають в них маркери, що йому дуже потрібні перемовини. От що це за ознаки? Бо якщо враховувати конкретні рішення Путіна, його накази, мобілізація, проведення псевдореферендумів, то це більш схоже на біполярні розлади психіки. Я з вами згоден, але і у таких хворих бувають просвітління, або навіть не просвітління, а інстинкт самозбереження. Перемовини йому конче потрібні, але вони потрібні на його умовах, тому що йому треба ці перемовини буде продати всередину держави. І якщо, ну, але тут він нелогічний, тому що Зеленський свого часу сказав, що якщо будуть хоч якісь там референдуми або щось схоже на референдум, то ні про які перемовини не може бути й мови. Буде далі війна, будемо далі виганяти ворога з своєї території. Здається, що Путін не тільки на біполярку хворіє, але й слухом у нього погано, він цього не почув. І зараз все-таки хоче перетиснути. Ми бачимо, емісари їздили, і Ердоган нам пропонував, і очільник ООН казав, що давайте от за стіл перемовин, тому що всім це питання незручне. А для нас воно про життя і смерть.
А для Росії це теж питання про життя і смерть, тільки відкладений перспективі. Тому що Путін вже зрозумів, що військовим шляхом, от таким, як зараз, він нічого не доб'ється, тому він піднімає ставки. І тут питання в чому? Чи він дійсно готовий це зробити, чи ні? І чи це не є отаке от акаряве, таке угловате запрошення до перемовин, що дивіться, я ж можу вас вбити, тому давайте сідайте і говоріть за мною. Але це не 24 лютого, це вже зовсім інша Україна і зовсім інший світ, я підкреслюю. Вже світ цю загрозу розглядає як свою персональну. Не всі країни, а от якщо брати там, знаєте, як кажуть в Росії, колективний Запад, да? От колективний Захід, мені здається, зараз тверезішає, вже менше боїться Путіна, але ще не знайшов механізм його знищення. Давайте підсумуємо, тож до якого сценарію намагається вести Путін? Чи не намагається він тягнути час і чекати, наприклад, зміни влади у Сполучених Штатах? Чому кажу? Тому що нещодавно ми почули такі досить тривожні, неприємні заяви. Я зараз про Трампа, який закликав забути про Україну, зайнятися економікою своєї країни. Ну, Трамп, він завжди проросійський був, в нього були, ну, скажімо так, заяви і під час президентства і так далі. У Путіна немає часу, насправді. Тут вже йде відлік, от якщо в військовому сенсі брати, це вже йде до наступної поразки, наприклад, на Херсонщині. А чи з'їсть російський народ ще одну поразку? А тут мобілізація, яка потихеньку розколихує ситуацію в Росії. В Дагестані жінки вийшли на вулицю, так? Можливо, от Кавказ це буде тим кластером, який підпалить всю Росію. Можливо, але це не сьогодні-завтра відбудеться. Проте це не буде через рік, через два. Ця ситуація буде погіршуватися, тому що зараз мобілізовані бояться їхати, а потім вони будуть їхати назад. Хто в пакеті, хто поранений. І знову це буде проти Путіна. Тому я б не думаю, що Путін зараз буде грати вдовгу. Він зараз буде максимально скорочувати дистанцію, як кажуть в боксі, і завдавати тих ударів, які, на його думку, можуть бути результативними. В тому числі це і ядерна погроза. Дагестан, до речі, наскільки, якщо вірити ті інформації, яку виклали в соцмережах, то є наказ, який призупинив мобілізацію, тобто можна сказати, що такі мітинги, вони досягли свого результату в Дагестані. Чи буде ланцюгова реакція, тобто в інших країнах, тому що ми ж бачимо, що в Росії будь-який мітинг, протест, ну це щось нереальне. І от ви згадали про те, що Кавказ може бути от тим камінням спотикання для Путіна. Кадирова вже могильником називають, що він і поховає того Путіна. Він, власне, і відмовився надавати своїх людей. От, чи буде ланцюжкова така реакція? Ну, по-перше, мене не влаштовує тональність протестів. Вона би була продуктивною, якби ця протестна хвиля була антивоєнною. Тобто зараз росіяни або ті, хто живуть у поневолених краях Росії, вони протестують проти мобілізації. Це зовсім інше. Тобто вони війну десь підтримують, але коли не вони воюють, але не бачать причини. І причина повинна бути артикульована. Це війна. А війна – це Путін. І от тоді можна розраховувати на те, що це вже будуть хвилі і це будуть політичні протести. Проте на нинішній момент, я думаю, ще ці протести не наберуть масовості. Поясню чому. В Чечні, до речі, якщо не помиляюся, Кадиров одне сказав, а все-таки призив продовжується. Тому тут вірити нікому не можна. Це Росія. І зараз у силовиків є потужності для того, щоб придушити один чи інший протест, тому що вони не несуть масовий характер. Але коли я казав про те, що це ж в мобілізації є ще одна сторона, це 200 і 300. І от коли їх буде, а їх буде обов'язково багато,
тепер більше набагато, чим було раніше, тому що раніше все-таки як-не-як вони цю живу силу берегли. А тепер будуть дірки затикати людьми, які взагалі важче чарки нічого в житті не піднімали. Так? І їх будуть вбивати, і це війна, і вони будуть повертатися додому. І оці похоронки, да, вони будуть набагато потужнішим інформаційним впливом на Росію, ніж якісь медіа або телеграм-канали. І от тоді, можливо, будуть масові протести, які будуть спиратися на вже досвід втрати близьких. І це вже буде більш потужна хвиля, я думаю. Я дякую вам за відповіді і, знову ж таки, за те, що приєдналися в такий ранковий час. З нами на зв'язку був Олег Лісний, політолог.